виділення для кожної із трильйонів клітин, тому що енергія, сила і концентрація нам потрібна кожного дня. І кожного дня наші клітини використовують те, що необхідно для обміну речовин. І тому я хочу вам декілька, можу сказати, моментів, тому що багато написано знову ж в наших довідниках, і ви можете більш розширено це прочитати. Що дає цей продукт? Він дає нам на кожний день енергію, силу та концентрацію. Це, я вважаю, дуже наразі важливо. І ми можемо споживати... І ми можемо споживати все, що тут є, не замислюючись над тим, де взяти 20 різноманітних овочів, ягід, фруктів, трави, спеції, антиоксиданти, які нас захищають від окислювальних стресів, від старіння клітин. А зараз багато споглядають старіння передчасне, тому що багато вважають, що за 3 місяці вони постаріли на 3 роки. І це, звісно, так, тому що антиоксиданти окислюють клітини і не дають клітинам свій термін життя прожити і пропрацювати. І клітини скоріше виходять з роботи. І тому дуже важливо підтримувати оціми антиоксидантами і поліфенолами наш стан імунної системи, нервової системи, щоб ми могли забезпечити профілактику різних хвороб, профілактику онкології. І це надважливо. Також в цей же комплекс входять лактобактерії і волокна, харчові волокна, які допомагають нам перетравлювати те, що ми їмо протягом дня. А ви знаєте, що зараз дуже багато клієнтів, вони скаржаться, що почали їсти багато вуглеводної їжі, не можуть знову повернутися до здорового харчування. У багатьох немає можливості доступу до здорового харчування. А коли є недостатньо волокон у нашій повсякденній їжі, в нас травлення переходить на режим, коли забезпечується саме травлення, але не можуть всмоктатися, спочатку розчинитися, а потім всмоктатися поживні речовини і далі через кров перенестися до всіх клітин організму. І тому дуже важливо споживати розчинні волокна. Розчинні вони стають допоміжною такою їжею для нашої нормальної мікрофлори, а не розчинні волокна, вони проходять по кишківнику, допомагають пройти іншим продуктам, а також нерозчинні волокна. Вибачте. Якщо від повітряної тривоги, саме час послухати про продукт. Так, дякую. Дякую. А нерозчинні волокна, вони на себе набирають токсини, які ми зараз несемо.